Аромат запашної кави все більше вабить українців. Рівень споживання цього напою в Україні б'є всі рекорди. З 2000 року показник зростає в середньому на 23% щороку. Однак загалом у нас досі п'ють значно менше кави, ніж в європейських країнах. Споживання кави зростає дійсно за останні 10 років. Кава стала дуже популярним напоєм, але нам є ще куди зростати. Ми приблизно вдвічі менше споживаємо кави, ніж розвинуті ринки, такі як Велика Британія або Скандинавія, які є лідерами в світі за споживанням кави. Ринок кави в Україні – це переважно ринок розчинної кави. Вона займає майже 70%. Ще 20% припадає на натуральну зернову та мелену каву. Решта 10% ринку – це кавові суміші. Головних же причин низького споживання кави в Україні – дві. По-перше, споживання кави зав'язане все ж таки на дохід, тобто із зростанням доходів люди будуть більше пити кави. І друге, це принципова новизна, тому що все ж таки ми були раніше там 10 років, 20 років тому переважно чайною країною. Загалом український ринок кави в грошовому еквіваленті не більше 200 мільйонів доларів. 80% ринку ділять між собою імпортні компанії. 20% тут належить Strauss Group, решта майже в рівних частках належить компаніям Kraft Foods і Nestle. Ще 20% ринку належить українським виробникам. 50% тут займає львівська компанія Галка. Якщо говорити про серьезных игроках, то действительно на самом деле существует конкуренция между двумя-тремя компаниями. Но это большие международные игроки, которые имеют большой опыт. И я не думаю, что в ближайшее время кто-то сможет подойти близко к этим лидерам рынка. Імпортні виробники переважно завозять до України каву з сусідніх країн, адже потужностей побудованих там заводів вистачає і на те, аби забезпечити й український ринок, зокрема. Однак деякі компанії вже розмірковують над перенесенням частини заводів до України. Зокрема, Nestlé вже налагодила виробництво сумішей у Львові. Кажуть, досить вигідно. Якщо ми завозимо три в одному з-за границі, неважно, де це буде произведено, там, в Китаї, в Бразилії чи в Венгрії, то вы импортируете очень много воздуха, вы импортируете картон, вы импортируете саму фольгу, упаковку, вы импортируете, в конце концов, сахар. Кроме всего прочего, вы будете зависеть от риска, валютного риска, только в отношении кофе. Однак, попри вигідніше виробництво на батьківщині, українським компаніям конкурувати з імпортними виробниками ще тривалий час буде досить важко. Гравці ринку кажуть, за іноземними компаніями стоїть багатолітній досвід, розкручені бренди, а також мільярдні витрати на маркетинг та дослідження нових продуктів. Галка, як такова, не може ще конкурувати в сегменті натурального кофе, да і ніякої іншої, тому що вони либо узнаваемы в растворимом кофе и не совсем предпочитаемы, потому что есть ряд импортных производителей, которые более широко известны. Либо они сильны в очень узком сегменте на своих региональных рынках. Загалом же експерти прогнозують, ринок кави в Україні і далі показуватиме стрімкий ріст. Зростатиме споживання напою і зі збільшенням доходів населення. Також відбудеться переорієнтація смаків у бік натуральної кави, тоді як розчинна кава та кавові суміші вже сьогодні починають здавати позиції. Марія Биба, Валерій Власюк, Ігор Демідов. Новини телеканал «Бізнес».